Мешканка будинку на вулиці Соборній 422 Марина Костенко з будівництвом АЗС поблизу свого помешкання бореться вже 2 роки. Жінка відвідала ледь не усі судові засідання по цій справі. Останнім рішенням Рівненського міського суду задоволена. Переконує, будувати автозаправну станцію саме на цій ділянці землі не можна. Є ціла низка факторів, які це заперечують. Зовсім близько бомбосховище. Ну, в сучасних умовах, до речі, ми навіть на днях згадували, що нам, мабуть, повезло, що біля нас є така місцина. Навпроти парк, єдиний практично на весь великий район, де і діти гуляють, і спортом могли люди займатися. І безпосередньо на цьому майданчику був спортмайданчик. Наталія Лисенко також мешкає у будинку на вулиці Соборній 422. Жінка досі не розуміє, як депутати Рівнеради дали дозвіл на будівництво заправки практично під вікнами багатоповерхівки. Незважаючи на наші звернення і в прокуратуру, і в різні інстанції по будівництву, по екології, задається питання, як можна було дати дозволи безпосередньої близькості до будівель, до бомбосховища загальною квадратурою 500 квадратних метрів, який зараз знаходиться в приватній власності, мало того, в занедбаному стані, і безпосередньої близькості до самого парку. Проте Рівненський міський суд просто визнав законним рішення депутатів Рівнеради річної давності. Нагадаємо, тоді міські обранці оголосили мораторій на будівництво автозаправних станцій у Рівному до 2020 року. Чи є це рішення суду остаточним, поки невідомо. Зараз ПП «Агата» є 10 днів на те, що вони можуть подати апеляцію. Але в будь-якому випадку, якщо буде апеляційний суд в місті Житомири, ми будемо відряджати туди представників громади і будемо всі їхати на цей суд. Окрім того, представникам фірми-забудовника ще раніше міська влада запропонувала інші ділянки для спорудження АЗС. Проте відповіді так і не дочекалась. Олександр Тус, Юрій Кобів. Новини Рівного.